Разом з душой, разом сішов, тільки куди? І не глядіть у яє Бог, так назавжди жить. Стіни вокол, і я на конт, я є питав, хто ж я на йось, добро чи злость, хто б отказав? Як подлічить кількість ахвяр і хто кого змог? Тім рахіті з раніці вздовж, каб не сляпіть болі ўжо. Успамін горкий, як дим, острий, як нож. І подлічить, скільки ахвяр, і хто кого змог. Это